на ваших екранах, хто ж потрапив до півфіналу. Нагадаю, що участь у чемпіонаті приймало 59 пар і 12 найкращих танцювальних пар у півфіналі. І до вашої уваги перший танець півфіналу – повільний вальс. Пари поділені на два заходи, у кожному заході по 6 танцювальних пар. І найкраща дванадцятка розпочала боротьбу за 6 заповітних місць у фіналі Чемпіонату Європи 2007 року. Стандартна програма. На ваших екранах пара номер 28. Це представники Польщі Віктор Кішка, Малгожата Гарліцька. Зараз на ваших екранах фаворити цих змагань – литовці Арунас Біжукас та Едіта Даніюти. Хочу сказати, що вони вже виступають в ранзі чемпіонів світу за версією IDSF, адже вони виграли чемпіонат світу, який був у 2006 році 25 листопада, і вже виступають в ранзі чемпіонів світу. Дуже цікава, хороша пара за номером 19. Це Андреа Чигареллі, Сара Андрачо, представники Італії. Знову елегантний танець в виконанні Арунаса та Едіти. І у другому заході, у цьому ж півфіналі, ще 6 танцювальних пар виходять на майданчик, і ви їх бачите на екрані. Heat number 2. Vals inglés, adelante. Пара під номером 20 – це наші північні сусіди, представники Росії Марат Гімаєв та Аліна Басюк. Достатньо титулована пара. Нагадаю, телеглядачі каналу «Мегаспорт» мали можливість бачити їхні перемоги на чемпіонаті світу в програмі 10 танців. Триразові чемпіони світу вони в програмі 10 танців. І одні з претендентів на потрапляння до фіналу цього чемпіонату. Ще одна дуже відома і достатньо досвідчена пара, номер 6, Пауло Боско, Сільвія Пітон, Італія. Я думаю, що вони також втрутяться у боротьбу за медалі чемпіонату Європи. Пара номер 16, Бенедетто Феруджіа, Клавдія Кьолер. Вони представляють Німеччину на ваших екранах. Отже, пари виконали перший танець півфіналу, повільний вальс. І наступний танець – це буде танго.